Друге дихання для українського бізнесу. У Кропивницькому з'явиться центр підтримки підприємництва «Бізнес.Хаб». Працюватиме він у міській раді. Для підприємців там проводитимуть безплатні консультації і тренінги, присвячені веденню та розвитку бізнесу в умовах воєнного стану. Взяти участь зможуть керівники місцевих та релокованих підприємств, а також містяни, які тільки збираються започаткувати власну справу. Навчання розпочнеться у березні і триватиме до листопада. Реалізують проєкт під патронатом ЄС та уряду Німеччини. На організацію роботи бізнес-хабу Кропивницькій міській раді західні партнери виділять більше 1,5 мільйона гривень. Крім Кропивницького, такі центри створять ще в 19 громадах по всій Україні. Як і наголошує там і наш уряд про те, що ми повинні постійно підтримувати наших підприємців, ми повинні розвивати мережу там середнього і малого підприємництва, бо це важливо, це надходження. В будь-якому випадку ми за те, щоб влада співпрацювала з підприємцями.